Це експозиційний зал музею історії релігії. Тут уже демонтували стару підлогу, знімають стару штукатурку та замінюють електромережу. Повністю капітальний ремонт електричних мереж. На даний час ми зараз штробимо для того, щоб показати гофротрубу. І тоді в гофротрубу запихаємо мідні дроти, вже по новій сучасній технології. І будемо вели монтаж. Підлога то збивається, будемо робити стяжку, армовка, стяжка. Виходити на один рівень з тими залами, що воно все нормально. Музей займає майже 3000 метрів квадратних. Усі приміщення відремонтують, а вікна і двері відреставрують. Капітальний ремонт тут не робили з часів, відколи відкрили музей. Це було у 70-х роках минулого століття. Заміна електрики, тобто заміна оцієї старої дерев'яної підлоги, яка місцями прогнила, місцями прогинається, яка не підлягає для відновлення. Це і загальнобудівельні роботи. Це, значить, шкурення стін, тобто відбивання штукатурки там, де вона відстає, пофарбування, реставрація білокам'яних елементів. А цей експозиційний зал, де розташована виставка київського християнства, відремонтували за власні гроші музею 2 роки тому. Саме за таким зразком реставруватимуть інші приміщення. Це так само була стара дерев'яна радянська підлога. Ну, от ми її розчистили, до речі, знайшли старі зразки підлоги. От це є сецесійна підлога початку 20-го століття. Там далі ми розчистили, зберегли фрагмент підлоги більш раніших часів, можливо, 17-го, можливо, 18-го століття. Розчистили оці елементи білокам'яні, от, замінили електрику, ну і влаштували зараз оцю експозицію. На час ремонту деякі експозиції тимчасово закрили, проте музей працює і приймає відвідувачів. Фонд музею налічує 60 тисяч експонатів. Це 9 різних тематичних експозицій. Ми продумали для себе схему, при якій музей не закривається. Ми перекриваємо частину приміщень, зате дозволяємо відвідувачів оглядати інше. Тому що в нас є 2 входи, можемо цим користуватися. Відомі у Львові для туристів концерти органної музики відбуваються. Екскурсії в підземелля відбуваються, ну і можна тут оглянути частину експозиції. Згодом ремонт проведуть і в підземеллях. Там мають підсилити фундаменти і замостити нову підлогу. Ми з вами зараз спустилися у приміщення, як вважають львівські історики, колишнього палацу князя Лева Даниловича. Згодом ця територія була передана у підконтроль під управлінням нашого ордену домініканців, де вони тут перебували по факту аж до завершення Другої світової війни. Наше підземелля є найстарішим у Львові. І дійсно ці вже понад 10 років тут велетенська кількість охочих відвідувачів не лише зі Львова, а також і туристів. 2 роки тому повністю була відновлена долівка, зали підрихтовані, так ви зараз можете оглянути. Водночас в інших коридорах останніх повністю йде підтримка всіх приміщень, і вони, тому і в скорому часі, матимуть ще кращий вигляд для того, аби тішити наших відвідувачів. Триватиме реставрація музею поетапно щонайменше 3 роки. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.